Пропонуємо вам бочку вакуумну асенізаційну для навозних стоків свинокомплексів ВРХ курятників. Бочка МЖТ-8 одноосна, укомплектована вакуумною установкою на базі насосу КО-503. Ззаду бочка обладнана розкидачем тарілчастого типу на гідравліці. Його можна відкривати за допомогою гідравліки з кабіни трактору, не виходячи на поле. Також обладнана додатковою опцією мішалкою з гідроприводом. Якщо у вас багато хустої фракції, яка осідає в бочки, коли ви їдете доволі далеко до вашого поля і до вигрузки, відповідно ви можете включати гідропривід мішалки. Мішалка буде перемішувати навозні стоки біля основної труби розкидання. Бочка обладнана розкидачем тарілчастого типу, ширина розльоту 10-12 метрів. З приводу купівлі пишіть та телефонуйте на вказаний номер телефону. Звертайтесь!